ми зустрічаємо людей, не таких як всі, до прикладу, з татуюванням, тунелями у вухах, пірсингом, то нас автоматично спрацьовує стереотипне мислення і не завжди позитивне, верніше навпаки, якась неаргументована агресія на кшталт «Як так можна нівечити своє тіло? Він втілення зіпсованої молоді». Тому сьогодні в програмі «Нова генерація» я спробую показати вам, що перед тим, як засуджувати когось, варто його хоча б трохи, але зрозуміти. Більшість говорить, ті люди, які собі все пробивають, вони просто якісь садомазохісти, вони просто люблять біль. Насправді ти любиш біль чи це? Ні, чесно кажучи, мені біль взагалі не подобається, але мені подобається ефект цей. Ну, я цю боль терплю і після цього це гарно виглядає. Тобто, і головне перетерпіти. Але мені вона не подобається. В 14 років десь я пробив перший раз губу. Це мені сподобалось, я вирішив якось розвиватись. Мені це було цікаво, потім я вже собі зробив симетрію, тобто, ну, з двох боків пробив губу, потім нос, почав тягнути тунелі. Взагалі, татуїровками я захопився ще, не знаю, раніше, у років 12-13. Я побачив талі по телевізору, талі в інтернеті картинки. Ну, хлопців всіх в татуїровках, і мені це дуже сподобалось, і я рішив, ну, що це моє. В Ужгороді люди наші такі, якщо бачать щось не таке, як у всіх, то зразу починають тицяти пальцями і казати, що це погано. Тобі чи багато траплялося таких людей, які тебе звинувачують в тому, що ось ти, напевно, татуювання, пірсинг, одразу наркоман? Чи бувають такі стереотипи серед людей? Та, на мене кожен день криво дивляться. Майже кожен день мені говорять щось на рахунок того, що я там не тої орієнтації, або дурак і так далі. Ну. Як реагуєш, до речі? Раніше я якось звертав на це увагу, це мене бісило, а тепер вже якось звик, навіть не звертаю на це увагу. Хтось щось ляпне, я просто пройду далі. А де ти почуваєш себе комфортно? В Ужгороді тобі комфортно? І якщо ні, то де? Ну, взагалі, в Ужгороді мене бісить те, що люди так на це реагують, тому що якось не звикли таке бачити. Я б з радістю, чесно кажучи, переїхав кудись. Ну, типу, в інше місто, якесь більше. А як думаєш, чому наші люди на це так реагують? Ну, всі ми дивимося інтернет, всі ми дивимося телебачення, і ми там бачимо ще більше такі варіанти, коли людина собі лице татуює. І ми на це реагуємо, ну, от люди таке роблять. А коли бачимо в житті, чомусь реакція одразу ж інша. Ну, тому що тут мало цього. Тут в Ужгороді всього декілька людей з тими ж тунелями, татухами. Ну, це не розвивається. Ну, як? На даному етапі вже в Ужгороді стає більше людей з пірсингом, татуїровками. Ну, по крайній мірі, ще рік-два назад їх було набагато менше. А ти був одним із перших? Ні, не скажу, що я був одним із перших, але не знаю. Навіть не знаю. Ну, не думаю, що з перших. Ти собі зробив, я так зрозумію, спочатку пірсинг на нижню губу, потім ну, наверх. Я вже зняв симетрію. У мене була симетрія, ну, з двох боків губи. Я зняв, зараз пробив. Шрами є, дивлюся. Да, там є шрами. Потім що зробив? Потім пробив нос септом, і вроді потім навіть вже після цього почав тягнути тунелі. Вже два роки тяну. До речі, що це за процес тягнути тунелі? Чим він такий якийсь? Ти про нього говориш, як знаєш, коли дівчина собі відрощує волосся, от вже там 30 сантиметрів виросло, і ти так само, ось тунелі вже такі. Ну, це досить неприємний процес, потрібно, є розтяжки конусоподібні, тобто потрібно її потрохи просовувати в вухо, щоб дірка розтягувалася. Не знаю, це робиться не за один день. А можна подивитися, як воно виглядає без? Тому що завжди дорослі люди чи будь-які консервативні кажуть, боже, що це буде потім, коли він буде старий, та те буде звисати, і не знати, що це буде. І це, наприклад, страхіття. Хоча в Африці, в древніх племен і в Майя, наскільки я знаю, оце якраз був традиційний ритуал. Якщо люди цього не робили, це було якраз недостойні цього. Можемо подивитися, як воно виглядає без? Звісно, можу. Зараз зніму. Якось так. А якщо, чи буде такий день один прекрасний, ти візьмеш і передумаєш? Так, я не виключаю те, що я колись мені це набридне. Їх можна зараз легко зашити, тобто за один день. Я приходжу, мені зашивають, і воно заживає, навіть шрама не буде видно. Ну, це можу вдягнути.
Ти будеш плануєш ще більше розтягувати ці тунелі, робити їх більшими, і наскільки ти готовий до максимуму? Ну, зараз в мене стоять 42-ки в цьому лосі, в цьому 35-ка. Взагалі я планую десь до 50 розтягнути. Ну, це тільки планую. Я планував взагалі, коли починав тягнути, то максимум на 20. Це, ну, я розумію, як наркотик, розумієш, тому що як ми щось, я коли знімала сюжет про татуювальників, вони казали мені, що зробиш одну маленьку татуювання, одне маленьке, і потім це переростає в те, що ти думаєш над іншою. І потім думаєш, все, закінчую руку і більше чіпати своє тіло не буде. І зустрічаю цих людей через півроку, все, вже нога. Кажу, як так? Ну, на рахунок тунелів суть в чому. Я, допустим, розтягнув 20-ку, да. І вона мені здається великою, ну, де то тиждень-два. Потім вже дивлюся на неї в зеркало, і я думаю, блін, треба розтягнути більше, щось вона вже маленька. Ну, якийсь такий принцип. Де ти вчишся? Мені цікаво, чи твоя майбутня професія, вона гармонійна з твоєю зовнішністю? Я вчусь в художньому коледжі імені Ерделі. Я вчусь на відділі дерева, ну, дерев'янче, художня обробка дерева. Чесно кажучи, мені це не дуже подобається, ну, саме дерево. Я взагалі думав перевестись на живопис. Ну, мені більше імпонує живопис, рисунок, ніж моя профмайстерність. В твоєму виші, чи часто, коли ти щось робиш, якісь неправильні кроки, люди потім звинувачують не те, що ти міг помилитися, кажуть, все через твою зовнішність, тому що ось, часу, грошей для того, щоб проколоти собі вуха, чи розтягнути його, чи набити наступне татуювання, от ти на це витрачаєш час, замість того, щоб вчитися. Чи часто такі критику таку чують? Та буває, чую, мені навіть викладачі бувають, так кажуть. Але скажу, що це все неправда по-любому, тому що я це зроблю там за один день десь ввечері, типу, і це мені не заважає тось, вчитись і так далі. Це все, не знаю, візуальний обман, вони так думають. Ну, люди наші завжди зустрічають, як людина виглядає, а потім вже проводжають за розумом. Чи були якісь в тебе випадки такі в житті, що людина тебе зустріла так, але потім кардинально змінила думку? Чи були такі люди, які думали, що ти такий, і потім дізналися, що це насправді не так? Ну, я не знаю. Були, звісно, такі випадки, що людина мала одну думку про мене, але потім її міняла. Але я такий, який я є, я не знаю. Зовнішність нічого не рішає. Який ти є? Ось зараз глядачі дивляться на тебе і все ж таки сумніваються. А може справді він зараз каже про себе не те, чим він насправді? Який ти є? Ну, в принципі, я не наркоман. Не знаю, може так здатись. Я, в принципі, люблю малювати, люблю свою професію, тобто, який я є. Ну, в принципі, це вже не мені судити, а судити моїм друзям, знайомим. Я багато про себе сказати не можу. Як тебе розцінюють, я навіть не можу таке сказати, ось як батьки ставляться до твого захоплення, тому що я знаю, що твої батьки з Хуста, тому ну, Хуст консервативне ще більше містечко. Всі ми живемо традиціями, від Різдва до Пасхи і так далі. Діти повинні отримати вищу освіту, бажано юридичну чи економічну, працювати, чекати субсидій, пенсії і так далі. Ось твої батьки, коли дізналися, що їхній син, він не хоче бути таким, як всі. Що вони тобі сказали? Вони ж тебе люблять, вони твої батьки. Ну, так. Ну, взагалі, на даному етапі мене вже батьки не те, що підтримують, але хоча вже до цього більш нормально почали ставитися. Ну, коли я перший раз пробив губу, батько, звісно, там, казав, зніми, кричав на мене, казав, що сам зніме, якщо я не зніму. Але все закінчилось добре, ніхто нікого не побив, не зняв і так далі. Я залишився з побитою губою. Далі прокалував собі, батьки не одобрювали цього, але зараз вони вже зрозуміли, що головне, яке є всередині, а не так, як я виглядаю. Тобто, якщо я хочу набити татуїровку, то я її наб'ю. Це мене, в принципі, не змінить. Головне, яке є всередині. Вони це вже зрозуміли. Дивися, ну, зараз татуювання, тунелі в ухах, вони стали таким елементом не просто відчуття, а елементом моди. Хтось подивиться, що от це модно. Для тебе це мода чи це справді твоє внутрішнє? Ну, я це хотів зробити ще коли це не було модно. І я не йду десь за модою. Я це по-любому зроблю. Хоч це вийде з моди, хоч це буде модно. Я це зроблю, тому що я це хочу вже дуже давно. Ці ж рукава, повністю там, не знаю, торс зробити, ноги і так далі. Що порекомендуєш зараз, можливо, людям, які хочуть бути, ну, не схожі на тебе, а хочуть повторити твої кроки, і тим людям, які, можливо, не хочуть, але вони собі придумали, що це зараз модно. Що ти їм порадиш? Як відчути собі всередині, я цього хочу чи я цього не хочу?
Я хочу порадити таким людям, головне, щоб ви не робили так, як хтось робить. Тобто, що стосується тих же татуїровок, робіть татуїровки, забивайтесь, але ну, не бийте то, що в когось вже є. Не дивіться на готову роботу і не бийте її собі. Придумовуйте щось нове, щось своє, щось оригінальне, креативне. Для тебе татуювання – це одяг, це мода, це символ, чи просто красивий малюнок? Чесно кажучи, для мене, ну так як я художник, для мене це просто гарна картинка. Мені подобається, як вона виглядає і все. Особого значення я в це не вкладаю. У тебе дуже багато тату, я знаю, що ти їхав на Львів тату-фест. Розкажи про свою, давай так, знаєш, як по історії, своє перше татуювання, яке воно було, як ти виношував цю ідею? Взагалі, перше татуювання – це рот. Кровавий тут з кров'ю. Я довго дивився, ну це ескіз мого майстра, який мені був. Я ну, постійно заходив до нього там на сторінку ВКонтакті, дивився ескізи, побачив цей ескіз. Це то ще за рік до того. Череп. Так, тут череп. Ну, ще десь за рік до того, як його набити, я постійно дивився на цей ескіз, думав, він мені дуже сподобався одразу, як я його побачив, але набити з ходу я не рішався. І потім якийсь такий момент був в житті, я дивлюсь фотографії, ці ескізи, і все-таки думаю, а наб'ю. Які найчастіше тобі фрази говорять, які, ти знаєш, що ось йдуть люди, говорять тобі ту фразу, і вона тебе вже дістала, ось яка така найчастіша? Найчастіша фраза – це або що я не традиційної орієнтації, тобто не натурал, вигукують, або що я гот, емо, це взагалі бред. Як бути такою сміливою людиною? Тому що я вже якраз тобі перед нашим інтерв'ю казала, я слабка людина, коли мені скажуть щось погане, я це сприймаю дуже близько до серця. Але мені, напевно, так я так не виглядаю, як ти, тому мені це говорить, напевно, рідше. Тобі з дня в день люди дорікають, тицяють в тебе пальцями, щось тобі кажуть про твою зовнішність. Наскільки це треба бути сильним, щоб витримати і абсолютно психічно нормально це сприймати? Ну, спочатку це мене бісило, ну, тобто, в мене ж не перший рік пірсінг, це давно ще було. Це мене може бісило рік, навіть два, але потім звикаєш і якось нормально до цього ставишся. Навіть, чесно кажучи, мені подобається, коли йду по вулиці і на мене люди дивляться з таким, фу, дебіл. Мені це навіть подобається, тому що все-таки звертають увагу, все одно як. Ти екстремал, я тобі скажу. Ну, напевно. Як ти думаєш, кожна людина повинна прагнути того, аби бути індивідуальним, чи просто кожен має робити те, що відчуває? Кожен має робити те, що хоче, те, що відчуває, тобто жити наповно, якщо можна так сказати. Тому що кожному своє, не кожному подобається той же пірсинг татуїровки, але не потрібно це презирати. Знаємо всі, от в кліпі Леді Гаги знявся такий зомбі-бой, який став дуже мега популярний через що? По-перше, він симпатичний, це я можу сказати як дівчина. По-друге, те, що він зататуював собі обличчя, голову, він схожий на зомбі. Ти на такі вчинки готовий, чи це для тебе вже занадто? Ну, на рахунок обличчя я не знаю, навряд я буду щось з обличчям робити, ну, що касається татуїровок. А все тіло, так, я згоден. Твоя друга половинка, дівчина, яка повинна прожити з тобою все життя, ну принаймні місяць, ми молодь, ми довго не зустрічаємося аж так, повинна бути схожа на тебе з татуюванням? Чи це може бути білявка з рожевими щічками, рожевими губками і говорити про шопінг? Ну, в принципі, татуювання, пірсинг – це тільки великий плюс. Дівчина може моя виглядати, в принципі, нормально, без пірсингу, без татуювань, така собі стандартна, але головне, щоб вона поділяла мої захоплення і так далі. Твоя професія, вона повинна бути такою, як і твоя зовнішність, тобто незвичною. В банку ти працювати, дивимося правді в очі, ти не зможеш працювати в банку, видавати кредит і... Я й не хочу. Ким ти хочеш бути? Недавно, ну як недавно, може рік-два, я задумався над тим, щоб взяти собі машинку, фарби, ну цю всю штуку, і почати бити татуїровки. Ну, я зрозумів, що це моє, я цим хочу займатися, ну і плюс я художник, думаю, мені це буде не так важко. Я цим дійсно хочу зайнятися і бачу себе в майбутньому тату-майстром.
Тату-майстром цікаво в Ужгороді, у Львові, в Києві, чи це повинна бути Європа, можливо, Росія, далекий Сибір? Ну, взагалі, не знаю. Почну з Ужгорода. Хотілося б виїхати взагалі за кордон десь. Але там вже як буде, як виберусь. Ну, хотілося б не в Ужгороді. Я так розумію, ти готовий зататуювати все тіло. Що буде наступним? Взагалі, ну, насчет татуїровок я планую вже добити цей рукав. Ну, десь на днях, я не знаю, буду добувати цей шматочок. Тут пів рукава вже залишилось, щоб було. А на рахунок взагалі зовнішності, планую десь найближчим часом зробити собі спліт. Тобто це розріз язика, ну, змінний язик. В Ужгороді такого реально майстра знайти, тому що, напевно, ти єдина людина в Ужгороді, який поки що хоче зробити спліт. Ну, в Ужгороді взагалі є один майстер, але він зараз не в Ужгороді, він приїжджає не так часто. Тому я, напевно, буду їхати у Львів, щоб зробити спліт. Почнуться дефекти мови. Що воно тобі дасть? Ну, чим така цікавість саме до цього? Ну, дефекти в мові мене не напрягають якось, тому що в мене і так дефекти. Там вже не. Ну, а мені подобається, як це виглядає. І взагалі мені цікаво, як це, коли можна сказати два язика. По-моєму, це прикольно. Ну дивися, в Біблії, а тебе будуть, знаєш, як свідки Єгови, там, о, чи вірите ви в Бога. В Біблії написано, що все це гріх. Чому? Тому що якою тебе створив Бог, такою ти й повинен бути. Я мушу дати таке запитання. Розумієш, тому що у нас є люди, які нас дивляться, абсолютно традиційні, які не схвалюються, які навіть не схвалюють косметики, вирівнювання волосся і так далі. А ти – це взагалі яскравий приклад того, що для них це можна робити. Що можна робити? Ну, я не вірю в Бога, чесно скажу. Так що для мене це все нічого не значить. Я знаю, що ти їздив, я вже казала, на тату-фест у Львові. Скажи, які татуювання ти там презентував? Ми тут бачили череп, ми бачили, але знаю, що на тобі ще десь є. Добре. Тут на груді три черепа. Ну, я їх зробив теж не так давно. А взагалі у Львові на тату-фесті я презентував цей рот, походу, в реалізмі номінації. І на тату-фесті набивав вже тут на нозі. Ну, скажи мені, чому така шалена пристрасть до черепів? В тебе на твоєму тілі чотири черепи, символ смерті. Ну, вони мені подобаються. Я б не сказав, що це символ смерті. Що для тебе символ чого? Взагалі татуїровки мої нічого не символізують. А ні, ну якщо вже дивитись по інтернет-значенням, то цей рот у мене – це взагалі символ агресії, а я не думаю, що я агресивний. Хай агресія буде тільки на твоєму татуюванні. Ти взагалі дивишся про символ татуювання? Чи для тебе, ти вже казав, що це для тебе просто картинка? Просто картинка, так. А як ти думаєш, чи якось татуювання впливають на людину? Тому що багато хто казав, якщо там набити собі татуювання там з таким-то значенням, з таким-то символом, воно мене змінило, Оксан. Воно зробило мене там кращим чи гіршим. Я відчуваю там. Ти відчуваєш, чи це просто думаєш, що це все самонавіювання? Та ні, це все самонавіювання. Це, ну, тату ніяк не впливає на людину. Хіба що в тому плані, що людина себе почуває там, не знаю, якоюсь не такою. Ну, що? Тому що на тілі у людини якісь картинки. Ну, тільки зовнішні. Що тебе ще цікавить в житті? Тому що будь-яка якась там певна, я можу назвати це, в принципі, трошки субкультурою, завжди таке враження, що ці люди, вони збираються разом, тому що в них багато спільних інтересів тільки довкола тату, тільки довкола пірсингу і тунелів. Чим ти ще цікавишся в житті, окрім цього? Ну, взагалі, я вокалю, ну, екстрім-вокал, це скрім-грол. Катаюсь на скейті, ну вже не катаюсь, 4 роки, напевно, десь катався. Гітара, ну малюю таке. Ну малюю з дерева. Бачиш, скільки в тебе от захоплень. Ти яскравий приклад того, що якщо дуже захотіти, можна в космос полетіти. Ну так. Да. Хочу побажати вам, щоб ви були сміливіші, робили те, що ви хочете, адже, в принципі, будь-що можна вибрати. Виправити ті ж тонелі, татухи можна звести і так далі. Ну, не бійтесь своїх бажань, робіть те, що ви хочете, адже живемо один раз. І
головне уникати будь-яких стереотипів в житті, тому що не сказати, що якщо людину бачиш саме такою, вона такою є. Інколи найскромніші люди бувають дуже поганими. Так, якось так. Ну, хочу ще сказати, не йдіть за модою. Якщо це модно зараз, це ви це зробите зараз, а це вийде з моди, і ви потім будете про це жаліти. Робіть просто те, що вам подобається.